Чергова нічна атака по місту. О пів на третю ночі Селидове знову сколихнуло від вибухів. Зруйновано будинки в приватному секторі. 4 людини поранені. Димлять балки, догоряють конструкції. Всюди попіл та уламки цегли. Від деяких будинків, окрім трохи вцілілих стін, нічого й не залишилось. Ніби страшний буревій пройшовся цією вулицею. Це будинок пані Ніни. 73-річна жінка живе одна. Каже, моторошно дивитись, на що тепер схожі її затишні кімнати. Вікна повилітали разом із рамами. На підлозі всюди розкидане скло. На дворі повний безлад. Шифер такої вибухової хвилі не витримав. Добре, що мене вчора ввечері подружка покликала в гості. Там я й залишилась на ніч. А таке рідко буває. Вже вранці побачила свій будинок. Вікон немає, стеля сипеться. Як то кажуть, біля розбитого корита ми тут залишились. Дуже страшно. Вже хоч матеріали дали, потрохи забиваємо цими ОСБ-плитами. Пані Ніна оглядає майно, дивиться, що вціліло, а що треба замінити. Просто дивом серед інших потрощених речей недоторканою залишилася ікона в вітальні. Її жінка поспішає скоріше протерти від пилюки. Я взагалі дуже свій будиночок люблю. Він теплий такий, гарний. Молюся в ньому. А оце тепер дивлюсь на це і не знаю, що робити. А ось у цьому будинку мешкає подружжя. Зараз разом прибирають сміття. Всередині домівки його чимало, тож роботи багато. Пані Ірина згадує, як пройшла ця складна ніч. Ми спали в цей час. Прилетіла перша ракета. Гучно було дуже. Чоловік каже, падай на підлогу. Потім одразу ще другий вибух. Як трохи стихло, вийшли на вулицю. Зразу бачимо, будинок сусіда горить. Знайомі наші постраждали, повезли в лікарню. А ми отут поки в себе лад наводимо. Подружки мої прийшли допомагати. Всі вікна потрощило. Треба прибирати. На загал після обстрілу двома ракетами попередньо С-300 постраждали щонайменше 24 оселі і 4 автомобілі. З матеріального резерву міської військової адміністрації та від благодійних організацій видаємо листи ОСБ, тарпаулін мешканцям постраждалих будинків. Також комісія міської ради документує руйнування для отримання грошової компенсації по програмі «Є відновлення». Хочу нагадати, що протягом лютого ворог запустив по місту Селидова 20 ракет, а в березні вже 13. На місці прильотів всю ніч працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки, рятувальники і інші профільні служби. Допомагали людям та ліквідовували займання. Вже вранці долучилися до робіт і комунальники. Все у нас нормально. Дякуємо Богові, живі залишились. Правда, покрівлю знесло з будинку. Вікон немає. Треба буде відновлювати. Четверо людей, що перебували в домівках, отримали тілесні ушкодження. Це троє жінок старше 60 років та 58-річний чоловік. Буквально через півгодини після обстрілу вони вже були в Покровській лікарні. Хворі були доставлені з легкими травмами, тобто це садна та забій голови, тому їм була надана медична допомога і вони на зараз будуть проходити лікування в амбулаторному порядку. Дуже часто обстріли переходять вночі, тому наші лікарі завжди готові надавати допомогу в будь-який час. Початок весни для мешканців Донеччини є досить невтішним. Люди втрачають майно, близьких, проте тримають за надію, розраховують на підтримку влади. Хтось буде намагатися відновити житло, хтось, зрештою, прийме рішення евакуюватись.